Я ж не ображаю. Все добре. Ми встанемо і підемо. Звернення буде до президента все рівно від мене особисто. Це моя позиція. Можете сказати, що я їх зробив. Зрозуміло, що контракт з ним не буде продовжений. Я знаю вашу спеціальність, значить. Керівництво нашим районом, пане Рязанов. Мені здається, це поглинчати трошки. ПВО спрацює і не буде більше руйнувати. Віктор Іванович, ми домовлялися з вами підвести основні підсумки року, що минув, в цілому в роботі громади і вашої особисто як голови цієї громади. Хотілося б, щоб ця наша розмова відбулася, знаєте, отак за межі винесемо трошки політику, а поговоримо просто про справи, реальні справи в громаді, які цікаві людям набагато більше, ніж оці всі політичні дрязги. Які такі три справи ви як голова громади можете сказати, що я їх зробив, і мені є чим пишатися? Для мене, можна сказати, та й для кожного, це був найважчий рік у моєму житті. Був шок. І я пишаюся тим, і дякуючи не тільки мені, дякуючи небайдужим мешканцям нашої громади, нам вдалося втримати ситуацію і спокій у нашій громаді. Нам вдалося дуже багато речей. Нам вдалося допомогти всієї громаді. Це не тільки я, тому що я представляю громаду. Вдалося нам допомогти Сумській області провести евакуацію населення. Вдалося втримати ситуацію. І на сьогоднішній день вдалося нам об'єднати людей. Всі люди працюємо на допомогу нашим хлопцям, які перебувають на захисті нашої держави, нас з вами. І от завтра знову їде автомобіль, який везе необхідні речі нашим жителям, які на сьогоднішній день у Збройних силах України. І багато людей задіяно у підготовці машини, цього автомобіля, що ми туди покладемо. Це я розумію, це війна, вона дійсно об'єднала, вона дійсно нові виклики поставила. А от життя в громаді все рівно продовжувалося, і я зустрічалася із вашими підлеглими, із департаментами. Окрім цього, в громаді зроблено дуже багато. От якщо переключитися виключно на громаду, от три таких великих справи, які попри війну і попри оце все вами назване, все-таки вдалося зробити. Вдалося нам трошки покращити вуличні мережі у нашій громаді. Тобто дороги перше. Дороги, да, так, перше. Друге, забезпечення внутрішньо переміщених осіб у нас. І сьогодні відбувається видача продуктових наборів. Ми підтримуємо, чим ми зможемо. І сьогодні працюють школи, вдалося не зменшити нашому педагогічному персоналу і в сил заробітні плати, тому що держава зменшила нам освітню субвенцію на 10 мільйонів, нам вдалося це зробити. І на сьогоднішній день практично всі заклади освіти наші вже працюють, вже де зроблено укриття, де продовжується робити, то на сьогоднішній день громада живе, громада працює, забезпечена всіми комунальними послугами, освітніми, медичними. Ну, я десь так. Тобто наші школярі сьогодні мають змогу ходити, вчитися не онлайн, а ходити в школу і спілкуватися безпосередньо на цих уроках. Ну, це не в кожній громаді це є, це дійсно. Було придбано багато, я вважаю, комунальні техніки. На сьогоднішній день це був придбаний і навантажувач Bobcat, це була придбана аварійна водомережі. Ну, те, що дозволяє нам законодавство, ми старалися все те, що можна, згідно 590-ї постанови, ми все зробили. Запустили пілітну лінію, яка сьогоднішній день вже працює. Це цього року? Цього року, да, вдалося запустити. А ще є такі речі, от, які можна було зробити в громаді, саме для поліпшення життя цій громаді, але вони не змогли ви їх втілити через якісь причини? Було заплановано дуже багато у нас покращень.
Ми виграли, були конкурс Державного фонду регіонального розвитку. Там сума була 60 мільйонів. 60 мільйонів – це Лохвицька гімназія номер 1. Ну, що таке 60 мільйонів? Це школа мала б новий, зовсім сучасний освітній простір. Це було приведено, були закуплені б класи, фасади, це благоустрій школи, це була б зовсім інша наша школа. Також було вже і кошти на сьогоднішній день знаходяться на рахунку нашої ради. Це по другій школі. Там близько 25 мільйонів, там школа трошки менша, але також вона б мала б новий вид. Також були заплановані в цьому році близько 30 мільйонів на створення сучасного поліклінічного відділення. От коли запитують, яке ви бачите відділення поліклінічне, я бачу таке, як приватна клініка. От коли говорять, щоб там не було черг, щоб можна було записатися онлайн. І дякую працівникам нашої міської ради, дякую всім причетним. Вдалося нам залучити кошти. Ці роботи будуть виконані в цьому році за рахунок Європейського банку реконструкції і розвитку. Це сьогодні 590 постанова дозволяє. До нас на цьому тижні повинні приїхати європейські наші друзі, подивитися нашу поліклініку. Я думаю, що вдасться нам в цьому році таки змінити і підход лікарів, і підхід лікарів до своєї роботи, і якість надання послуг, тому що ми повинні, і лікарі, і всі повинні зрозуміти, що у поліклініки головний пацієнт. В цьому році я вірю, що там близько десь 60 мільйонів буде направлено на поліклінічне відділення, де буде нове обладнання, нова лабораторія, новий рентген-апарат. Я вірю, що там буде. І ми побачимо все рівно покращення. В тому році закупили бордюри там в місті, але в тому році ми не встигли їх встановити. Ми встановили їх в цьому році весною. Дуже багато було критики. Війна йде, а ви ставите бордюри. Мені подобається, от я коли їздив на схід і проїжджаючи місто Харків, і бачачи будинки, які були зруйновані рашистами, вони вже відбудовані. І місто живе, місто працює, в місті садяться квіти. Ми повинні робити все, щоб покращувати стан у місті, і бордюри, і тротуари, і дороги. І ми це все повинні робити. Що з цим молокопереробним комплексом? Я так розумію, що там залишилася крапля зовсім, і вже б це були якісь робочі місця в громаді, чи я помиляюсь? Я пояснюю, для чого він і ціль цього молочно-переробного комплексу. Це всі чули і знають. Чого не вистачило? Розуміння в раді і завершити ті роботи, там залишилося пусконаладка обладнання. Скільки це коштує? Ну, приблизно десь близько мільйона гривень. Близько мільйона гривень? Да. При бюджеті Лохвицької міської ради? Це можливо. Бюджет міської ради, ми всі знаємо, є, вона дуже потужна. Тобто це була суб'єктивна причина, яку можна було вирішити? Можна було вирішити, але в зв'язку з політичними обставинами, які складалися в нашій громаді на під кінець 2022 року, це не вдалося нам це зробити. Не було порозуміння серед депутатів, тому що вони були категорично всі налаштовані проти даного завершення. Я хочу пояснити, щоб люди розуміли, левова частка грошей туди пішла з державного бюджету. Звісно. І її б не дали цієї левової частки, якби громада не взяла на себе зобов'язання, ті ж самі депутати, так, про співфінансування. Так. Держава профінансувала, а громада своє... Ні, ми профінансували, на жаль, там трошки не вистачило часу, там буквально ми планували у січні 2023 року зробити пусконаладочні роботи. В зв'язку з тим, що не можна підписувати це... Є наперед акти виконаних робіт, цього ми не робили і цього ми ніколи не зробимо. Планувалося завершення робіт, і цей об'єкт є незавершений.
2023 року. В зв'язку із тим обставином, які сьогодні в державі, ми на сьогоднішній день не можемо цього зробити, але все рівно цей об'єкт буде завершений. Забрендувати, можна сказати, Лохвицю якоюсь продукцією, тому що на сьогоднішній день, коли ми говоримо за Лохвицю, у нас практично нічого не виробляється під нашим брендом, під брендом Лохвиця. Якщо ми говоримо за Пирятин, це є там Пирятин, сир там. І хотілося б хоч якийсь початок із цього, щоб можна було брендувати, що це продукція з Лохвиці. Хотілося б це таке мати в себе в громаді. Дуже великий блок питань стосувався саме лікарні. На що скаржаться люди більше на все? Ну, на черги, ви правильно сказав. А ще скаржаться на те, що в лікарні є побори. Причому всі про це знають. Ці побори допускають фахівці вузьких спеціальностей, яким немає тут конкуренції, і які, ну, якби змушують людей ці побори їм давати. Ну, свіжий приклад мені написали. Людина мала пройти ультразвукове обстеження, їй дав направлення лікар сімейний. Вона звертається безпосередньо до лікаря, а лікар їй говорить у відповідь: «Мені це ваше направлення ні до чого, воно рік дійсне, у мене черга». Але людина не змогла з'ясувати, а де ж та черга? Чи це лікар їй придумав цю чергу? Чи це є якась дійсно обумовлена черга? І чи не виглядає це несправедливо, коли на обладнанні, я знаю, що там є сучасне обладнання, закупленому за кошти держави, обласного бюджету, громади безпосередньо, дозволяють собі наживатися люди, які, ну, власне, утримують цю монополію і вже себе уявили, що вони в приватній медицині. Але приватної медицини вони не надають. Це ще не приватна медицина. Це дуже хвилює громаду. Вам відомо, як голові громади, про ці випадки? Знаю ці випадки, і тому було прийнято рішення в лікарні створити на сьогоднішній день колл-центр. Він вже на сьогоднішній день створений. Значить, до вузьких спеціалістів, мається на увазі те, що ми говоримо, можна попасти тільки двома способами, повинні так заходити. Це по направленню сімейного лікаря і друге – за кошти. Наша лікарня має право надавати послуги медичні за кошти, тобто встановити їхню вартість. Що дасть нам ремонт і переобладнання цієї лікарні? Жоден пацієнт без направлення або не сплативши кошти, він не повинен попасти в лікарню. Там буде просто стояти, так як ми були з вами, я думаю, що кожен відвідував приватну клініку, просто зайти до лікаря, це зробити буде неможливо. Ви повинні мати направлення або сплатити кошти за прийом лікаря. Це, я вважаю, це нормально і це повинно так бути. На сьогоднішній день лікарня – це є комунальний заклад. Да, він не прибутковий, але він має право надавати платні послуги. Якщо ви не хочете відвідати сімейного лікаря, ви маєте право заплатити за прийом лікаря офіційно і піти на прийом. Ви не повинні стояти в живій черзі. Ви телефонуєте на кол-центр і вам назначають час. Тому що людина, якщо знаходиться в якомусь селі, вона приїжджає сюди зранку, вибачте, цілий день стоїть, знаходиться в черзі, і, можливо, вона ще не прийде їй час. Віктор Іванович, так і є до сьогодні. О, а на сьогоднішній день, вже з 1 січня, по-моєму, є телефони кол-центру, де може людина, отримавши направлення у сімейного лікаря, записатися на прийом. На сьогоднішній день ведеться сторінка у соціальній мережі Facebook. Там вказані телефони, будь ласка, телефонуйте. Я вірю в те, що під кінець року нам вдасться це подолати, тому що пацієнт мимо кол-центру, він не повинен попасти до лікаря напряму, щоб убезпечити. Я з вами згодна, Віктор Іванович, але дивіться, на сьогоднішній день Національна служба здоров'я України, вона сплачує лікарні за надані послуги. Так. А тобто кожний пацієнт, який отримав це направлення вже сьогодні, він має бути гарантований, що я прийшов своїм направленням і отримав послугу, за яку сплатила держава. Так.
На жаль, поки що цього немає. От можна якимось впливом вами, як голови громади, вплинути на цю ситуацію, щоб все-таки вона змінилася раніше, аніж запрацює цей повноцінно запрацює цей кол-центр? І знову ж таки, кол-центр, мені здається, це половинчато трошки. Чому? Тому що на сьогоднішній день Міністерство охорони здоров'я, наскільки мені відомо, воно ставить ставку, от громадам віддали все це на відкуп. Так. І ви можете з своєю, якби з депутатами, своїми підрозділами говорити про те, що потрібно придбати програму, встановити програмний комплекс, щоб люди бачили. Кол-центр, це знаєте, позвонили, людина забилася з села, а тут хоп, не склалося, її не прийняли. А так, щоб це було десь уже відображалося в якійсь програмі, що ось такі години, людина гарантовано потрапляє до цього лікаря. Зрозумів. Дивіться, на сьогодні ми хочемо ввести і будемо працювати над цим. Я чув про ці факти, про УЗД. Я чув ці факти. Я попереджував головного лікаря. І не допускаю таких випадків, можна сказати, дали ми останні китайські попередження. Тому що таке не повинно бути. Якщо людина взяла направлення, правильно ви говорите. Уже держава сплатить за обслуговування на УЗД, вона сплачує лікарню. І кошти вона отримує. І не потрібно брати кошти із людей. А якщо лікар бере кошти із людей, я вважаю, він скоює злочин. Мені пообіцяв головний лікар, що черги зникнуть. До кінця січня черг не буде. Коли сусідні громади вже зробили у цифру, перевели карточки людей, у цифру. То наші головні лікарі їм до цього часу вони працюють на бумажках. Ну це вже не повинно бути. Якщо їм потрібно щось змінювати, то давайте будемо разом змінювати. Якщо в нас є проблеми по черзі, давайте щось робити. Але ви пропонуєте, ви повинні стати менеджерами у своїй лікарні. От на сьогодні мені говорять лікарі головні, що я їм даю приклад місто Гадяч. Так вони мені говорять, що так вони 7 років реформуються. Так, а ви теж 7... В іншій державі? Ні, так ви 7 років були головними лікарями. Чому ви це не робили? Чому ви це не робили? Ну, в мене запитання до них. Чому Гадяч робив, а ми не робили? Тому що як і в сім'ї, і в громаді, і у лікарні, все залежить від менеджера, від управлінця, який веде сім'ю, громаду, колектив. Ви впливаєте на призначення цих менеджерів? Як взагалі призначення це відбувається? Як громада може проконтролювати, що цей лікар тягне або не тягне головний? Дивіться, у нас на сьогодні закінчується контракт. У нас 23 квітня, по-моєму, закінчується контракт, який діяв із первинною медичною ланкою Лисенко Миколи Іванович. Ну, багато нарікань, тому що і від усіх про роботу. Про Лисенко Миколи Івановича. Зрозуміло, що контракт з ним не буде продовжений. Значить, буде створена комісія про призначення нового менеджера, управлінця, нової первинної медичної ланки. І вимоги будуть, можливо, буде на півроку, можливо, на рік, буде складений контракт. І буде напрацьовані ті речі, які ви тільки що говорили. Це буде що конкурс, і туди зможуть конкурс, податись люди. Да, конкурс повинні подати люди. Віктор Іванович, я прошу переб'ю вас, але по вторинці така сама ситуація. Нарікань дуже багато. І те, що ми з вами зараз обговорили, це знову ж таки у відданні іншого головного лікаря. Тобто тут, мені здається, повинен бути паритет. І якщо є до них до обох отакі питання, то, мабуть, треба з обома якось говорити або вирішувати, люди їдуть на Польщу працювати, наші лікарі куди завгодно, а у нас ми не можемо за 7 років зробити карточки медичні. Да, ми не можемо карточки медичні робити, ми боїмося комп'ютерів, ми не можемо працювати в них, ми не можемо працювати в програмах. Є то хай стають програми, ті, хто може. Да. Я вважаю, що десь воно приблизно так воно повинно бути. І все залежатиме від нас з вами. Якби ж ми, от депутати, обговорювали на сесіях те, що ви задаєте, от вони ж депутати на сьогоднішній день, це ж у нас вони вже місцеві, вони від людей,
Оці питання ми повинні обговорювати на сесії. Ми повинні ставити задачі нашим головним лікарям. Ми повинні ставити питання їм, чому так відбувається і коли це завершиться. І що треба зробити сьогодні, щоб завтра було краще. Ви згадав одним із досягнень дороги. Дійсно, дуже багато поремонтовано доріг в громаді за цей рік. Скажіть, будь ласка, яку суму громада витратила на цей ремонт? Це не ремонт доріг, а він називає, на сьогодні називається по постанові експлуатаційне утримання. Да. Коштів держава в цьому році не давала. Значить, всі дороги, які ремонтувалися в межах нашої громади, але ремонтувало агентство місцевих доріг Полтавської області, було виділено близько 31 мільйон, 32 мільйони гривень. І на комунальні дороги, те, що ремонтувалося, ті, що у населених пунктах, нам дозволялося експлуатаційне утримання ми тільки робили до 200 тисяч, і тому по громадах за ініціативи старост, де вони говорили, були прокладені найбільш уражені ділянки. В цьому році також заплановано буде субвенція, це буде розглядатися на слідуючій черговій сесії, субвенція до агентства місцевих доріг. І надіємося, і давали мені слово директор з агентства місцевих доріг, що вони дофінансують у цьому році дофінансують більше наші дороги. От якщо поглянути дорогу, де ми разом з громадою, з Сінчанською громадою на Миргород, це заслуга двох громад. Ми зробили по території нашій, це дорога на Миргород. Сінчанська громада зробила по своїй території. Якби уявити, що таку суму виділи і агентство місцевих доріг, то по нашій громаді, навіть можна сказати, дорога на Сінчу була практично відновлена, нова була б. Віктор Іванович, ви задоволені якістю цього ремонту? Наша громада має тільки одного виконавця. Це у нас керівник Степура Геннадій Іванович. Це називається підприємство «Лохвицький шлях». Але ті об'єми, які ми запропонували до виконання, вони не змогли вони освоїти. Тому були залучені Кременчуцька організація і залучені Київська організація. Значить, давайте будемо говорити так, як воно на саме з технічної точки зору. Ямковий ремонт на сьогоднішній день, він практично дуже багато чого не вирішує. Моя мрія завершити ямковий ремонт мається на увазі в тому виді, який він є. І ремонтувати дороги, тобто частинами. Тобто там на вулиці там 200 метрів, 300 метрів, 400 метрів. Тому що той асфальт, який знаходиться, покриття асфальтоване, воно все вже потріскане. Якість ремонту на сьогоднішній день у кожному об'єкті є, працює технічний нагляд. Хто здійснює цей технічний нагляд? Ну, якщо по наших дорогах це здійснював Дейнека Ігор Всеволодович, це дороги комунальні, це до 200 тисяч, а по агентству місцевих доріг там працює їхній технічний нагляд. Вони по цьому утриманню дають якусь гарантію на цей ремонт? Так, да. Якщо це 10 років вони дають, якщо це суцільне покриття. Якщо це суцільне покриття. Якщо ми говоримо за ямковий ремонт, вони можуть дати гарантію на саму ямку. А те, що знаходиться рядом, вони не можуть дати гарантії. Є якісь шанси, що ми відійдемо від цього утримання і все-таки перейдемо вже до того, що будемо ми повинні ці мільйони витрачати на капітальні дороги? Надіємося те, що я тільки що сказав, що ремонт ямковий будемо проводити своїми силами, фрезованим матеріалом, а буде рухатися, будемо тільки ремонтом, то сплошними ділянками. Угу. Якщо взяти от з 15-го року, вже дуже було збудовано багато доріг, я можу говорити по Лохвиці, то жодна дорога, яку ми збудували, а їх близько 15 доріг збудовано у місті Лохвиці, то жодної ямки поки немає. Дуже багато коштів йде на оборону. І на ДФТГ, і на допомогу Збройним силам України. То ці ж кошти можна було направити. Я розумію. Попри те, вам вдалося 33 мільйони, ви назвав тільки. І на сьогоднішній день у нас на рахунку близько 100 мільйонів гривень. Угу.
Ми мали змогу ці 100 мільйонів направити на дорогу. Але в зв'язку ж із цими ж військовими діями і ціна вартості ремонту, як була складала, вона в 2021 році складала квадратний метр десь приблизно від 500 до 600 гривень, то вже в 2022 році вона складає 800-900 гривень. Оце така ціна. То якщо ми говоримо 4-метрова дорога, то це приблизно 3200 гривень коштує метр погони. Якщо ми говоримо 100 метрів, це вже виходить в нас 320 тисяч. Ну от приблизно така ціна. Ну щоб люди розуміли, яка арифметика, це важливо. Так, ну десь приблизно такі ціни. Раніше кілометр там асфальтового покриття коштував, там можна сказати, це ну, 4-метрова дорога, це десь 2 тисячі, це 2 мільйона гривень, то це десь приблизно зараз стоїтиме ну, вже 3,2-3,3 мільйона. Всі жителі будуть запитувати про ремонт доріг, тому що є також звернення. Все повинно, я співпрацюю із старостами, і з депутатами, якщо вони долучаються до цієї роботи. І першочерговість вони встановлюють в громадах старости. Тобто старости, люди повинні питати своїх старост, а старости повинні підніматися вже на рівень голови громади. І в цьому році вперше, бо по багатьох громадах були відремонтовані якісь частини вулиць. І вірю в те, що на слідуючий рік це буде набагато буде більше. Про земельні питання. Я знаю, що коли вибори відбулися, ви ініціював інвентаризацію земель в громаді, вона була проведена, ця інвентаризація, і в результаті, ну, ми знаємо всі, що ряд величезний масив землі виданий з ознаками порушень. Можете про це розповісти людям? І що вами, як головою громади, за цей рік зроблено, щоб ці землі були приведені у відповідність до законодавства і використання? Ну, ми приведені відповідність до законодавства, повинні повернути власнику. Власниками? Да. А власники, хто власники цих земель? Ми з вами. Ну, ми з вами, але ж хто ними користується? Да. А хто ними користується? Значить, щоб ми розуміли, це десь близько 3000 гектар. 3000 гектар на сьогодні? На сьогоднішній день. І з 14-го року, з 15-го. З 14-го року по 20-й рік. Ними, людьми, які на сьогоднішній день є депутати міської ради, близько 3000 гектар було передано в оренду на 49 років, на 30 років. До кінця оренди ми з вами, напевно, вже... Може, не дожити. Да. Один з основних ресурсів – це здача в оренду, це дохід нашої громади. Це кошти, за які утримуються ті ж самі дороги перед цим, що ми говорили. Це заробітна плата лікарів, це якість надання послуг. А тепер, допустимо, давайте порахуємо, дуже цікава така арифметика, ті землі, які в нас залишились, або ну, дістались нам, що не встигли вони, хтось, можливо, десь не побачив. Найбільша вартість, яку ми отримали з оренду гектара у рік, річно, це була близько 30 тисяч гривень. Найбільше. А тепер давайте порахуємо. По цих 3000? Да. Максимально те, що могла громада отримати. 3000 гектар, та множимо на 30 тисяч, скільки в нас виходить? Ну, з арифметикою в мене погано, скільки виходить? Я не думаю, що у вас повинно бути з арифметикою погано. Я знаю вашу спеціальність, значить, якщо ми рахуємо 3 тисячі на 30 тисяч, ну це близько 90 мільйонів. 90 мільйонів. Тобто 90 мільйонів громада недоотримала, тільки... Ні, могла отримати отримати це уявно. А ми отримуємо за цю землю близько 7-8 мільйонів. Вікторія, що робити? І що зробити? Значить, я можу сказати, що вже повернуто близько 70 гектар на сьогоднішній день із цих земель. А
ті справи на сьогоднішній день по 2000 гектар знаходяться в суді. Дуже б хотілося, щоб суди швидше працювали, моє побажання, і привели у відповідність і передали власникам ті землі, які були незаконно, можна сказати, вилучені. Ну, це завдяки тому, що ви звернувся до правоохоронних органів? Ми співпрацюємо. З правоохоронцями? Так. А оцей білогорівський кейс, поясніть, будь ласка, в двох словах, що це ще за землі такі? Всі ми знаємо і жили у Лохвиці, і ми знаємо, де видобувався пісок. І де брали пісок бивше будівельне управління БУ-18, де брали пісок на посипку доріг, брали у Білогорівці. Правдами, неправдами, більше всього, що неправдами, можливо сказати, злочинними діями. Дані землі, під яким знаходиться пісок, а зверху знаходиться ліс, якому 80 років, були переведені у землі СГ призначення. Тому що цей ліс належав Агролісу. І керівництво нашого агролісу трошки не доробило ту роботу, яку повинна землю зареєструвати у кадастрі. Угу. Цим скористалися, перевели, змінили призначення із лісового господарства, перевели в ОСГ і передали по 2 гектара кожному жителю. Живого лісу, 80-річного. Так, 80-річного. І роздали людям по 2 гектара. Потім є, на сьогоднішній день слухається справа у нас у нашому суді. Потім ці землі були перепродані у підприємство «Кайросвіт». І «Кайросвіт» передало ще підприємству, і вони займаються виготовленням ліцензії на видобуток піску. Але сьогодні ця справа знаходиться в суді, тільки господарська справа. Я вірю в те, що ще й долучиться прокуратура, хто що зробив. Тому що я вважаю не тільки повернути землі, повинні понести відповідальність, отримати відповідальність за свої дії. Але це було ще... І за 1000 гектар до землі. До об'єднання громади. Так, звісно, це було. Це було ще за часів Білогорівської громади, керівництва нашим районом, пана Рязанова, який сьогодні у нас є чинним депутатом. Чинним депутатом. І дуже рідко я бачу його появу на сесії. Ну, її ж поява, вони появляються на сесії тільки тоді, коли виникає питання. От у них питання одне на сьогоднішній день. У них там появився вже новий секретар, це вже третій. Вони ніяк не можуть поставити свого секретаря. На фоні цих питань, які ми з вами обговорюємо, питання секретаря виглядає... А воно все зв'язано. Тому що там, де ми говоримо, тільки що обговорювали землі, піски, то навіть всю роботу, навіть документацію виконували депутати Верховної Ради. І там і власники «Кайросвіт», там є всі депутати нашої міської ради. Це дуже прикро, але люди про це мають знати, і люди повинні ставити ці питання вже безпосередньо цим депутатам, плюс думати на майбутнє, кого вони обирають. Ну, обираємо. Я вважаю, я думаю, що це винувате виборче законодавство. Люди за них не голосували. Як би там ми там не відносилися до партії довіри, нас політизували місцеве самоврядування. І нема тут нічієї вини. Це вина, я вважаю, народних депутатів. От кожний раз і в 2015 році, і в 2020 році нам змінюють законодавство. Напередодні виборів. Напередодні виборів. Якщо ми говоримо навіть ту партію довіри, тому що в нас повинна бути, я розумів, що... Я не можу йти сам від себе, тому що мені потрібна підтримка в раді. Пішов з тієї партії, де пішли всі міські голови. І я долучився, щоб від цієї партії пішли міські голови. Наша партія, яка йшла у місцеву раду, набрала 35%. Від 26 депутатів ми повинні мати, це є результат виборів, близько 9-10 депутатів. На сьогоднішній день я маю тільки 6. 3 від мене пішло. Ну, я помилився в людях. Я також помиляюсь. Я людина така, як всі. Тепер я обіцяю кожний місяць спілкуватися з усією пресою,
з блогерами, хто з активними громадянами. Я запрошую всіх і задавайте любі питання, які вас хвилюють. Хвилюють громаду. Ну от останні дописи після тієї сесії, коли ми затронули нашими запитами самолюбіє як депутатів, почалися дописи. От такий допис останній. Я хотів би і вам задати питання. І на кого вони розраховані? У міського голови син хотів приватизувати землю 25 соток під будинком в селі. Не вілла, тому що якщо вони називають віллу, вони ще віллу не бачили, значить. І написали такий пост. Міський голова рішив заграбастати землю, урвати землю. А де написано кількість землі, воно було замальовано. От в мене просте питання. На кого воно розраховане? Я от у вас задам питання. На кого воно розраховане? За кого вони нас рахують? Це від безвиході, мені здається. До міського голови є набагато більше питань, які дійсно цікаві громаді, аніж те, що його син чи будь-хто із громади. Та будь-хто з громади. Будь-хто з громади має жити на 25 сотках. Я живу на 40 сотках. І ну, це ж таке, але мені, знаєте, в цій ситуації мені образливо, що є, я читаю коментарі, і коли пишуть там хлопці з фронту, да, там пишуть, а що ви творите? Ну тільки вони не розуміють, і на кого воно розраховано. Я не боюся давати відповідь на всі питання. І ці 25 соток, якщо хто бажає в селі взяти, там вони там, вибачте, приходьте в любе село, наводьте порядок. Зробіть що-небудь для кожного села, а не пишіть отакі речі. Міському голові збільшили заробітну плату. Гарний пост, да? Ну це цікаво людям. Да, цікаво, скільки получає голова. Голова получає на сьогоднішній день 17 тисяч гривень на руки. Я не боюся цього говорити. І про зарплати, і про вілли, і про землі немає поки на сьогоднішній день. Я думаю, чим більше ми будемо відкритіші один до одного, чим більше ми будемо ставити цих питань і відповідати на них, тим менше в нас буде з'являтися таких приводів, де б щось можна було сховати, урвати, як ви кажете, і таке інше. Обіцяю кожний місяць спілкуватися з громадою. Можливо, вийдемо на формат, онлайн зустрічі. Щоб я міг отримувати чи смс, повідомлення, і люди, щоб напряму задавали питання. Це на сьогоднішній день можливо зробити. Я думаю, що ми до такого формату ми дійдемо. В світлі оцих подій, які зараз відбуваються з приміщеннями церковних установ, скажіть, будь ласка, кому сьогодні юридично належить приміщення Благовіщенської церкви в Лохвиці? Що таке церква? Це, можна сказати, громадська організація. От вона належить цій громадській організації. Релігійній громаді належить приміщення, але ж це не може такого бути насправді. Давайте ми уточнимо це. Давайте питання. Уточнимо, щоб ми, знаєте, моє слово, воно я не хотів би, щоб хтось зманіпулював. Я виясню. Так. І на слідуючій зустрічі поговоримо. Але я хотів би сказати, от моя мрія, ну, кожної людини. Є свій лікар, є свій священник. Я хотів би мати. Я скільки разів просив. І звертався до наших священників, об'єднайтесь. Ви самі об'єднайтесь. Віктор Іванович, ми зараз... І ми хочемо, я хочу мати одну єдину церкву. Ми всі цього хочемо. Я дуже хочу, це моя позиція. І хочу мати українську церкву, І я буду відвідувати, сьогодні кожному, от для мене, я вже не можу чути пісні на російській мові. Я не можу чути, щоб на російській мові у нашій церкві правила. Я хотів би, щоб це була українська церква. Просто моє питання, я перепрошую, Віктор Іванович, воно чисто юридично, кому вона належить? Хто є власником? Щоб у нас, не дай Боже, не виявилося, як з самозахватами, там, знаєте, попи тієї церкви, вони дуже ушлі і знають, що вони роблять. От просто, щоб громада розуміла, в кого ж юридично це приміщення на сьогоднішній день. Добре. Вірю, що зустрічі будуть у нас відбуватися кожен місяць. Я запрошую десь
наслідуючи, це буде 10-11 лютого, на зустріч. І, можливо, ми з вами попрацюємо, мені б хотілося попрацювати, спробувати попрацювати в форматі онлайн, щоб люди могли надавати змогу. Звичайно. Да, надавати змогу питання прямо в голові. Ну, дозвольте мені одне телефон. Питання задати. Бо вже в процесі розмови вже всі питання вже відповіли ви. Однак, уточнення, тротуари відносяться до доріг, які будуть ремонтуватися у місті? Ну, на сьогодні в Лохвиці це найбільше є одна з найбільш проблем. Ну, чому я говорю за Лохвицю? Тому що, ну, це наша, можна сказати, столиця нашої громади. І на сьогодні це неможливо ремонтувати, це не входить в експлуатаційне утримання доріг. По постанові 590, це на сьогоднішній день забороняє. І ще одне питання, що стосується фінського селища. В інтернеті дуже гуляє по всьому один єдиний пост. Я цитую: «Допомогти хоч якось у якомусь пом'якшенні вимкнення електрики, зробіть хоч щось». Це в компетенції міського голови? Я звернувся до нашого голови військово-цивільної адміністрації про те, що при формуванні графіків на відключення долучали нас, голів громад. Ми тут найкраще знаємо, де можна буде відключити, де критична інфраструктура. І те, що ми можемо зробити, ми направили, будь ласка, на камеру, ми пропозиції по фінському селищу направили, щоб можна було збалансувати електропостачання в нашій громаді. На сьогоднішній день навіть там поставити генератор у кожну квартиру це не можна, тому що кожного знаходиться навіть в однокімнатній квартирі потужність одного самого котла близько 6 кВт. Навіть якщо взяти на опалення, то це повинно бути десь 7-кВт генератор. Це дуже дорого і це неможливо. На сьогодні це селище споживає десь мегаватт. Ну, там знаходиться 4 будинки по 16 квартир, плюс всі гуртожитки, всі там школа, дитячий садочок, їдальня, адмінприміщення, воно все на сьогодні, і це є житло. І воно поділено по квартирам. І в кожному там немає, там тільки електрика. Якщо порахувати, там близько 120-150 квартир. І 150 квартир множимо на 6 кВт мінімум, це тільки ми говоримо, тільки за опалення, плюс 2 кВт бойлер і плюс плита, ну десь 7-8 кВт, воно може селище буде споживати в пік, 8 кВт. І маємо, там ми на 130 квартир, це ну 1,2-1,3 МВт. І відключення від мене воно не залежить. Якщо не вистачає електроенергії, вони будуть відключати. І кому повезло, от вони там, я також читаю дописи, Ватутіна не відключають, або не відключають там вулицю, яку знаходиться біля лікарні. То лікарня дійсно це є об'єкт критичної інфраструктури. Якщо ми говоримо за вулицю Ватутіна, це там є очисні споруди. Якщо ми говоримо за центр, то там знаходиться КНС. Те, що відключати, ну, я ж так розумію, ви як голова громади подавав на обленерго списки критичної інфраструктури, так, всі повністю, так. Які а от ми їм запропонували, що нам потрібно зробити, щоб фінське селище не відключали, вони можуть витримати 2 години, а 3 години це їм дуже багато, тому що будинки вихолоняють. Тому що пол не утеплений. На фінському селищі дуже складно, там генератори неможливо зробити, тільки надіємося, що наше ПВО спрацює і не буде більше руйнувань.